да, по коммунальным государствам, по департаментам, там ноль, по клиентам, компенсации возможно. Да. Тому я хотів запитати, якщо ми приймаємо в цьому участі як сторона, яка працює по співфінансуванню, чи ми не приймаємо цього? Ну, ми бачили цю тенденцію, вона була декілька років, що на житлове комунальне господарство ніколи не виділялися гроші. Ті програми, які є, вони не попадають в фінансування, і тому ініціативи депутатського корпусу ми